Щойно в сесійній залі приймалося рішення стосовно законопроекту 4645, що стосується внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу та закону про прокуратуру. Деякі депутати порівняли цей законопроект з законами 16 січня. Але я хотів би дати пояснення стосовно цього закону. Це закон, який вносить зміни уже діючі закони, норми, які містяться в Кримінально-процесуальному кодексі. Мова йде про що? Мова йде про спеціальне розслідування, а в народі його називають заочне засудження. Ці норми вже були в Кримінально-процесуальному кодексі, але проблема в тому, що так зване заочне засудження можна проводити лише в тому випадку, коли особа, яка ухиляється від слідства, об'явлена в міжнародний міждержавний розшук. Але ця процедура дуже складна і в часі дуже довга. А тому в цьому законі були доповнення внесені, що особи, які перебувають більше 6 місяців за межами України або знаходяться на окупованій території, або в районі виконання антитерористичних операцій, вони теж підпадають під ці статті. Крім того, у статтю 40 закону про прокуратуру були внесені зміни і було розширено коло осіб, які є претендентами, які є кандидатами, можуть бути кандидатами на посаду генерального прокурора. І в цьому нічого поганого немає, ми не бачимо. Діло в тому, що може бути призначена президентом особа, яка має юридичну особу, має стаж роботи, або взагалі не має стажу роботи і не є юристом, але вона є фахівцем, тому що вона працювала 5 років в законотворчій, займалася законотворчою діяльністю. І тому цей закон, він повністю відповідає всім нормам Конституції. Ще хотілося б зазначити, що незрозуміла позиція депутатів і фракцій, які не голосували. Це мається на увазі «Батьківщина», «Радикальна партія», «Самопоміч». Незрозуміло. Ми чули їх заклики, що потрібно робити реформу прокуратури, необхідно закінчити справи по Майдану. І в той же час вони блокують рішення про призначення генерального прокурора. Тому ми вважаємо, що цей закон дасть можливість проводити все-таки реформи належні та закінчити всі справи, що стосуються Януковича та його оточення.